Якщо брати хабарі, то по-крупному, якщо тікати, то на Лексусі. У Кіровограді міліція затримала заступника голови Держінспекції сільського господарства України. Посадовець за вирішення певних питань вимагав у одного з підприємців чималий хабар. І таки добився свого. Бізнесмен віддав держслужбовцю 357 тисяч гривень. Щоправда, перед цим повідомив про вимагання у міліцію. Як тільки гроші опинилися в руках у хабарника, його почали оточувати правоохоронці. Посадовець, вочевидь, не збирався здаватися. Чоловік стрибнув у свій «Лексус», виїхав на пішохідну доріжку і утік. Далі хабарник змінив своє авто на машину товариша і поїхав ховатися до Києва. На трасі його затримали працівники ДАІ. Нечистому на руку посадовці вже повідомили про підозру, а прокурор клопотатиме у суді, аби до основного слухання затриманий залишався під вартою.